вечора в ефірі новини на UA Миколаїв у студії Володимир Степанов. А зараз коротко про головне. У Снігурівці протестували проти підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення. У Інгульському районі Миколаєва під час пожежі загинула жінка. Миколаївський баскетбольний клуб «Ніко Баскет» двічі переміг дніпровський «Інваспорт». Сьогодні, 2 грудня, біля Снігурівської міської ради відбулася акція протесту. Три десятки містян прийшли висловити своє непогодження з підвищенням тарифів на водопостачання та водовідведення. Чи вийшов діалог з представниками міської влади, бачили кореспонденти Суспільного. Майже 60 гривень за водопостачання та водовідведення за куб. Такий тариф міська влада Снігурівки планує встановити з 1 січня 2020 року. Жителі нашої громади не згодні з завищеними цінами на воду. З 1 грудня вважають, що 60 гривень буде куб води. Технічної води. Я ні до якої партії не приналежу, я просто жити. Тут зібралися не партії, розумієте? Тут зібралися пенсіонери, жителі нашої ОТГ. З лютого 2017-го до коригування тарифу у квітні 2019-го снігурчани платили 14,54 за воду, 20,82 за водовідведення. Після коригування тариф збільшився до 16,88 за воду, 28,46 за відведення. Таке коригування тарифу ініціативну групу з числа місцевих жителів не задовольнило. Вони звернулись до Кабінету міністрів у квітні поточного року. Миколаївська обласна Держпродспоживслужба, перевіривши комунальне підприємство «Снігурівський комунальник», яке подає та відводить воду абонентам, постановила. У тримісячний термін нас зобов'язали перерахувати, не відкоригувати, як я вже сказав, а перерахувати, тобто включити до тарифу, змінити цінову політику по майже 15 показникам. Перерахувати тарифи на централізоване водопостачання, водовідведення, а також на поводження з рідкими побутовими відходами. В результаті перерахунку, згідно вимог Держпродслужби, не встановлено тариф, а розроблено прораховано тариф. На сьогоднішній по розрахункам водопостачання буде коштувати, повинно коштувати 19 гривень, водовідведення 39 гривень 89 копійок. Воду з крану пити неможливо, говорять люди, які прийшли до міського голови. Це відро, в якому я кип'ячу воду, щоб помити маму. Вот это вот наши кипятильники. Его хватает ровно на месяц. Потом он у нас полностью выходит из строя. Вот смотрите, какая у нас накипь. Під час перевірки Держпродспоживслужба зробила забори води із свердловин, з яких вода потрапляє до осель. 11 жовтня цього року до нас приїжджала з плановою перевіркою Держпродспоживслужба по якості води. Було відібрано 9 проб по розвідній системі Снігурівки та від свердловин. Ні в одній пробі не було бактеріологічного забруднення, не виявлено було. Тобто вода не мала хвороботворних ніяких мікробів. Але загальна жорсткість та сухий залишок, він тут був незмінний з часів ще 60-х років, вона такого залишилася якості. В ній завищений загальний сухий залишок та загальна жорсткість. Цей тариф розрахований, але ще не прийнятий міськвиконкомом. Його визначають з урахуванням подорожчання паливно-мастильних матеріалів, електроенергії, підвищення мінімальної заробітної платні працівникам водопостачального підприємства тощо. Міський голова Леонід Голобля поки бачить один вихід із ситуації, яка склалась з тарифами. Ми розуміємо, що це дуже серйозне навантаження фінансове на наше населення. З метою компенсації або зменшення цього навантаження під час планування бюджету на 2020 рік будуть виділені кошти на компенсацію, часткову компенсацію тарифу на водопостачання та водовідведення. Всього у комунального підприємства «Снігурівський комунальник» 6300 абонентів. Близько 2000 сплачують за водовідведення. Жителі приватного сектору – лише за водопостачання. Багатоквартирних будинків – за обидві послуги.
Кубатура водовідведення рахується у пропорції приблизно 1:1 від спожитої води. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У приватному будинку по провулку Передовому, що у Інгульському районі Миколаєва, під час пожежі загинула жінка. Два розрахунки 4-ї державної пожежно-рятувальної частини та співробітники оперативно-координаційного центру головного управління виїхали до будинку, в якому сталася пожежа. Через щільне задимлення рятувальники працювали в апаратах для захисту очей та органів дихання. Через 23 хвилини після виклику пожежу ліквідували. При прибутті до місця пожежі та проведенні розвідки було з'ясовано, що площа пожежі складає 15 метрів квадратних. Також в приміщенні знаходилась людина. Під час проведення гасіння пожежі з'ясовано, що на місці виявлено тіло жінки 49-го року народження. На пожежі працювало 4 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Причини пожежі встановлюються. Додатково на місці події працювали співробітники поліції та швидкої медичної допомоги. Катерина Максименко, новини на Суспільному, Миколаїв. У Миколаєві для людей без постійного місця проживання та малозабезпечених працюють пункти гарячого харчування та видачі одягу. Людмила Коваль – пенсіонерка. На сплату за житло та харчування пенсії не вистачає, говорить жінка. Пообідати приходить до церкви на вулиці Садовій. Тут представники благодійної організації щодня годують. Щодня тут живу поруч, за квартал. Нормально вистачає, порції добрі. Тільки щоб не одна каша, зажарка чи що-небудь, але і за це дякую. Ми старі і цьому раді, бо тут сидиш 10 копійок, 5 копійок. Газ, світло, вода – все дорого сплачувати. Що мені залишається? Чому я тут мерзну? Чому? Тому тут і мерзну, тому що треба все сплатити. Біля церкви на Садовій – один із пунктів гарячого харчування для тих, хто потребує. Тут годують та надають теплі речі благодійники. Вони співпрацюють із Департаментом соціального захисту населення. По-різному – і каші, бувають супи, чай. Ми у себе в організації готуємо, ну, в обід ми ж кормимо своїх клієнтів і возимо сюди. Втім, їжа – це не основне, чого потребують безхатченки, говорить Володимир Тимошенко. Наше спостереження прийшло к тому, що в їжі вони не так нуждаються, як в тому, що нема де помитися, побритися, змінити одежу. Тобто, на наш взгляд, в місті повинні бути такі чи стаціонарні такі пункти в кожному районі, де ну, туалети, да, туалети, де був би якийсь душ, де вони можуть помитись, побритись, переодягнутись, чи якась мобільна помивочна на зразок армійської, щось таке. Їжу для районних пунктів харчування готують на харчоблоці у Миколаївському центрі реінтеграції бездомних громадян на Круговій 47. Годуємо супами, кашею, подливами, чаєм, всім, що до нас надходить. Рисова каша, суп рибний, хлібчик, чай – все, подлива на бульйоні. Тут розміщено ще один пункт харчування. Його організували у дворі центру. Працює він щоденно з 14 до 15 години. Згідно розпорядження міського голови та наказу директора департаменту праці та соціального захисту населення, з 25 листопада ми розпочали функціонувати пункти гарячого харчування. Вони за адресою центру Кругова 47 та територіальними центрами міста. У пунктах гарячого харчування можна також взяти теплі речі. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Дошкільнята з дитячого садка номер 148 у ігровій формі навчалися сортувати сміття. Захід відбувався у рамках проєкту «Школа маленьких екогероїв». Участь у ньому візьмуть 79 дитячих садків Миколаєва. Такі контейнери для паперу та змішаних відходів встановлять в усіх садках міста. На них зображені персонажі, які харчуються побутовими відходами. Це краще формує екозвичку, говорить Анна Ганжу, керівниця проєкту.
Сьогодні ми представляємо новий для Миколаєва проєкт, і я думаю, що також він є в певному сенсі новим і для нашої країни. Це школа маленьких екогероїв, анімаційна програма, яка відбудеться по всіх наших дитячих садочках міста Миколаєва. І я сподіваюся, що завдяки цій програмі наші юні такі підростаючі миколаївці, наші дітлахи навчаться роздільному збиранню відходів, в них з'являться нові такі еконавички, дуже корисні, які вони потім будуть використовувати в своєму житті. І також, я сподіваюся, що цьому вони також будуть навчати своїх батьків. 40-річний Дмитро Молодих – батько трьох дітей. Двоє синів навчаються у дитячому садку. Чоловік за професією еколог, тому вчить дітей вдома сортувати сміття. Ми батарейки складаємо і виносимо в місця там, переробки. Пластикові бутилки, пляшки. І метал, деревину, ми все це складаємо окремо. Проєкт «Школа маленьких екогероїв» реалізовуватимуть в 3 етапи. Перший з них – це рухливі ігри з екопатрулем. Розважальна програма триває 40 хвилин, протягом яких діти вчаться сортувати сміття. Діти, а знаєте, що скло – це дуже небезпечне для сміття, тому що можна поранитись. І з ним треба бути дуже-дуже обережним. І зараз ми будемо тренуватися бути обережним. Дітки, зараз ми вам із соломійкою роздаємо кожному на лопатці по істотному шматочку скла. А вам потрібно на лопатці, оббігаючи кеглі, ходімо зі мною, я покажу. Оббігаючи наші кеглі, діставити шматочок скла до нашого контейнера. 2, 3, поїхали! Другий паралельний етап – це буде саме облаштування всіх дитячих садочків нашою матеріально-технічною частиною. Це будуть наші контейнери, як ви вже бачили, такі в нас є зразки контейнерів з персонажами. Тобто такі контейнери, до речі, в нас і будуть знаходитись в наших дитячих садочках. Ще одним етапом це буде вже такий, скажімо так, вихід на систему в цьому процесі. Ми плануємо, що приблизно у січні-лютому ми підготуємо гарні методичні матеріали для вихователів саме з цього приводу. Участь у рухливих іграх взяла 6-річна Софія Суховір. Дівчинка навчається у старшій групі. Розповіла, яким чином рятує екологію. Я на вулиці не кидаю сміття. Тому що ми забруднемо нашу країну, і ніхто не може жити на нашій країні, тому що вона брудна. В дитячому садочку 7 місяців збирають використані батарейки та скло. Ми розпочали таку вже виховну роботу вже давно, а тепер організаційно. Організували сортировку цього побутового сміття. В окрему посуд ми збираємо всякі батарейки, і що до них відноситься, окремий контейнер для скла і скляної посуди, і третій у нас для побутового мусору. Будемо це все здаємо ми на утилізацію. Цього тижня екопатруль відвідає 30 миколаївських дитсадків. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр відзначив 85-річний ювілей. Кореспонденти Суспільного потрапили за лаштунки закладу. Останні півгодини перед виходом на сцену. Акторка Марина Білова проводить в гримерці. Дівчина грає роль Діани у виставі «Дивна Діана». Марина Білова виконала більше 20 головних ролей в спектаклях. Перша її головна роль – Джульєта. Глядачі цей образ знають як Діана з п'єси «Собака на сіні». Коли я прийшла у цей театр, відразу у репертуар театру взяли Ромео і Джульєту, і я грала Джульєту. Дуже була щаслива у той період. Ну, кожен період він по-своєму цікавий, важливий для актора.
А це начальниця пошивної майстерні Наталя Бордова. Розповідає про костюм, який створювався 15 років тому. Ось цей костюм робився для спектаклю «Проста історія». Режисером там був Бойко. Він у нашому театрі давно не працює. І вся вистава була вирішена ось в такому стилі. Це було більше 15 років тому. Тоді це було досить авангардно і виглядало дуже колоритно. Ось це, якщо я не помиляюсь, костюм півня, бо там була історія про тварин. Я вам хочу сказати, у нас був спектакль «Королівські ігри», коли актор, заслужений артист Остафійчук в день прем'єри сказав, що його не влаштовує той костюм, який був зшитий. І за 4 години ми відшили новий костюм, який він одягнув на прем'єру на вечір. О 14:00 на сцені театру вперше відбувається погашення ювілейної марки. Це композиція, яка поєднує сучасний вигляд театру, ліва сторона марки та первозданний вид театру з дня його заснування. Робоче названня і основне. Робоча назва і основне 85 років театру. Це таке історичне значення. До цього театр ніколи не випускав марку і не гасив. Я думаю, що це наш перший досвід – спільна робота з театром. Тут працювали дизайнери як театру, так і дизайнери Укрпошти. Тобто тут у багатьох шарах накладено композицію. Є спеціальні вимоги виготовлення марки, тобто технічні умови. Вона готується на спеціальному обладнанні. Детали, як працюють дизайнери, ми не знаємо. Це якби точна робота. 1 грудня 1934 року до Миколаєва приїхала трупа на гастролі «Шахтарка Донбаса». Відтоді йде постійна дата святкування ювілею Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру, говорить директор театру Артем Свистун. Сьогодні багато вистав. І «Марія Стюарт», і «Королівські ігри», і «Тів'я молочник», і «Дівна Діана». Це від минулого до сьогодення поєднання таких подій, які будуть вилучатися із чим живе сьогоднішній наш Миколаївський академ. Театр і спогади, чим в минулому витворилися ці події. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївський баскетбольний клуб «Ніко Баскет» зіграв матчі 9-го та 10-го туру у вищій лізі. Команді Валентина Береснєва протистояв дніпровський «Інваспорт». У першому матчі миколаївський клуб виграв стартову 10-хвилинку з рахунком 31-16. У другій чверті гості відіграли 9 очок – 15-24. Потім гравці «Нікобаскета» у 6 атаках поспіль влучно атакували з дальньої дистанції. У підсумку 8 підопічних Валентина Береснєва набрали 10 і більше очок, а миколаївська команда перемогла 106-71. У другому матчі господарі виграли першу, другу і третю чверті з загальним рахунком 83-45. У останній 10-хвилинці команди зіграли на рівних – 19-19. Підсумковий рахунок – 102-64. «Ніко Баскет» – друга команда дивізіону. 8 перемог у 10 матчах. «Інваспорт» – 7-й. 2 перемоги і 8 поразок. 7 та 8 грудня «Ніко Баскет» зіграє на виїзді з Кривим Рогом. «Інваспорт» 14 та 15 грудня у Харкові протистоятиме місцевому політехніку. На цьому у мене все. Більше інформації дізнавайтесь у наших наступних випусках. До зустрічі в ефірі.